Ну і Володимир Зеленський і Владимир Путін погодились прийняти місію африканських лідерів, яка стосується питання мирного врегулювання війни в Україні. Про це заявив президент ПАР Сіріл Рамафоса. За даними Sky News, очільник Південно-Африканської Республіки провів окремі дискусії з Путіним і Зеленським щодо плану, під час якого обидва президенти погодились на візит групи з ПАР. Я ж нагадаю, що недавно посол США в Південній Африці Рубен Брігетті заявив, що минулого року ПАР морем доправила Росії боєприпаси, а у відповідь на це в Південно-Африканській Республіці заявили, що позаблокова позиція держави не віддає переваги країни-агресору. І 14 травня президент України Володимир Зеленський поговорив з очільником Південно-Африканської Республіки і попередив про наслідки от такої власне дружби з російським диктатором Путіним.